Отця і Син, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ми розпочинаємо Маївки. Маївка походить від місяця травня, май. Саме в цьому місяці травні все зацвітає, все оживає, вирує життя. Так само і сьогодні ми зібралися до Пресвятої Богородиці. Прийшли до неї, щоб віддати їй честь, щоб віддати їй славу, щоб помолитися перед її стопами, перед її образом. І сьогодні ми є тут, і кожен приніс свої дари, і ці дари є заховані у серці. Ми принесли подяку, ми принесли любов, ми принесли радість Пресвятій Богородиці. Також кожен з нас і прийшов з молитвою за Україну, за мир, за спокій, за перемогу. Сьогодні ми зібралися під покровом Пресвятої Богородиці. І це є дуже важливо – перебувати під покровом Небесної Матері. Адже вона є наша мати, вона нас любить, вона ніколи не залишає тих, хто до неї прибігає. Сьогодні ми прибігли до неї, особливо наші випускники, які закінчують школу, які вже починають нове життя, вони залишають це гніздо, гніздо школи, вилітають і летять у світ, бо кожен буде поступати в різні навчальні заклади, кожен буде продовжувати навчання. І що є дуже важливим? Одного разу блаженнішого Любомира Гузара, покійного світлої пам'яті, запитали: «Блаженніші Любомире, яка найбільша мрія у вашому житті?» А він сказав: «Бути людиною». Дуже важливо бути людиною. Бо якими не мали освіти, дипломи, знання, якщо ми не будемо людьми, якщо ми не будемо християнами, то для чого нам тоді ці всі знання, ця вся освіта? Ми повинні вчитися бути людьми. А як бути людиною? Господь нам вказує: люби Бога всім серцем, всією душею, всіма думками, всією силою своєю, і люби ближнього свого, як себе самого. Наша любов виявляється до Бога через любов до нашого ближнього. Отож, в першу чергу, ми повинні вчитися любити. А також пам'ятайте, що ваша місія – це є нести любов. Це бути зразком, це бути прикладом для теперішнього суспільства. Одного разу старець зібрав своїх учнів біля себе. Взяв яблуко, яке було гниле, і каже до учнів: «Чи це яблуко має якусь вартість?» А учні кажуть: «Ні, воно не має вартості, воно є гниле». Тоді старець бере це яблуко, кидає його в землю, воно розлітається і насіння розлітається. Він йде і бере це насіння, збирає і каже: «Дивіться, це є насіння, це є майбутнє, серед цієї гнилизни є життя». Каже: «Так само і ви є тим новим життям серед цього світу, який так легко захоплює нас і віддаляє від Бога. Пам'ятайте, що у вас є життя, що у вас є любов, що ваша місія – це бути людьми». Дорогі вчителі, щира вдячність за те, що виховали дітей. Дорогі батьки, щира вдячність, що довірили ваших дітей в нашій школі вчителям. Дорогі діти, дякуємо за те, що цей час ви були з нами, росли під нашим крилом. Кожного дня ми молимося за вас і будемо надалі молитися, щоб Господь Бог провадив вас, беріг вас, охороняв вас, і щоб ви мали всі щасливе майбутнє. А майбутнє щасливе може бути тільки тоді, коли ми є з Богом. Отож, будьмо з Богом. Ідімо через Марію до Ісуса. Амінь. Христос воскрес!